Головним управлінням такий перерахунок вже проведено, і пенсіонери отримають збільшену виплату вже в липні місяці. Так як виплатний період починається 4 числа, то з 4 числа пенсіонери вже отримають пенсію в нових розмірах. У зв'язку із зміною прожиткового мінімуму, то як зазвичай 87% пенсіонерів підлягають такому перерахунку. Даний перерахунок проводиться автоматично, звертатися до органів пенсійного фонду не потрібно. Роз'яснення щодо перерахунку можна отримати в кожному сервісному центрі головного управління пенсійного фонду, які знаходяться в районних центрах нашої області. Інваліди війни в нас, мінімальна їх пенсійна виплата до 1 липня становила 285% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Це для інвалідів війни першої групи. Відповідно до постанови 543, це вже буде становити 650% прожиткового мінімуму. Для інвалідів війни другої групи це підвищення буде становити 525%. Для інвалідів війни третьої групи таке підвищення складатиме 360%.